Для милого друга океан не перепона, та й для любої нема далекої дороги. Закохані погляди молодят промовисті, долі кілометри не писані. Саме так склалося у житті Антона та Людмили. Працюючи в Англії, молоді люди покохалися та зрештою дісталися Кривого Рогу. Саме в Україні, звідки родом Антон, пара вирішила побратися. Для Людмили тихі води та криворізькі зорі такі ж далекі, як і з її батьківщини. Адже дівчина родом із серцем латвійка, та після шлюбу все спільне, навіть чоловікова батьківщина, адже їхня сім'я народилася практично в день народження України. Эти чувства очень не передать словами. Это вот, когда ты видишь человека не первый, не второй день, и это что-то такое вот внутри, может, щелкнуло что-то, и сразу ты понял, что это человек твой. Хочу пожелать, чтобы поскорее закончилась эта война, никому не нужна, чтобы не гибли люди. И хочется, чтобы в Украине люди жили счастливо, і багато. Разом молоді більше року, дізнавшись про послугу «Шлюб за добу», зволікати не стали. Піднаджували побратися на швидкоручі життєві обставини – коротка відпустка нареченої. Урочистості моменту додав і збіг. Антон та Людмила стали сотою парою, що скористалася послугою «Шлюб за добу». На щастя, на долю обдарували молодих прямо на шлюбній церемонії. Напередодні свята Незалежності України на сотий шлюб в межах криворізького проєкту завітали офіційні гості з патріотичними подарунками, аби молодята не забували про любов до України. Наш рідний Кривий Ріг – це не просто найкраще місто у всьому світі, в Україні, у всьому світі. Це ще місто значних реформ публічного адміністрування. І саме сьогодні ви попали в історію цієї реформи публічної адміністрації. Будьте такими щасливими, красивими, успішними, як сьогодні. Вірю, що це буде нова сім'я і нашої держави, хороша, впевнена у завтрашньому дні. Я вам бажаю щасливої долі, я бажаю вам розуміння, я бажаю вам дружби на все життя, оскільки кохання і дружба – це такі дві речі, які допомагають існувати сім'ї в усіх випадках. Англія поєднала серця, а Україна – долі цієї новоствореної родини. А серед решти 99 пар в проєкті «Шлюб за добу» на рушник ставали громадяни України, США, Туреччини, Польщі, Італії, Узбекистану, Королівства Йорданії. Усі вони не вірили кілометрам, а повірили долі. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.